Додому з перешкодами. На центр міста до 29 грудня чекає транспортний колапс. Такий подарунок отримали одесити перед Новим роком від комунальників. Вулицю Осипова перекриють у зв'язку з реконструкцією водопроводу. Зміниться також і схема руху міського громадського транспорту. З 22 листопада до 13 грудня кінцева зупинка тролейбусного маршруту номер 3 переноситься з Шевченка на залізничний вокзал. Маршрутка номер 233 їхатиме від Великої Арнаутської на Канатну, Пантелеймонівську, Лейтенанта Шмітта, Велику Арнаутську і далі за маршрутом. А з 22 листопада до 29 грудня маршрутки номер 120 та 190 у напрямку руху до Пересипського мосту від Італійського бульвару на Лейтенанта Шмітта, Велику Арнаутську, Пушкінську, Успенську, Осипова і далі маршрутом. Тимчасові зміни швидко дали про себе знати. У перший вечір тимчасового перекриття вулиці одесити декілька годин провели у заторах, а водії таксі у зв'язку із завантаженістю доріг підняли тарифи на 30-40%. Утім, закритою вулицею все ще проїжджають автомобілі. За словами комунальників, автівки, що пересуваються через огорожі, заважають проводити ремонтні роботи.